Під час створення візитівок я рекомендую почати з творчого пошуку, пошукати на сайтах Behance StartStation варіанти макетування. Я обрав декілька варіантів макетування візитівок для того, щоб використовувати або в цілому цей варіант макету, або якісь елементи. Перш ніж почати працювати, ми ці варіанти десь розташуємо, для того, щоб не перемикатись нікуди під час праці та дивитись на ці варіанти, як на деякі зразки. Отже, ми пам'ятаємо, що є стандартний варіант візитівок, це 90 на 50 мм. Отже, ми створимо габаритну рамку для нашої візитівки. Оскільки ми пам'ятаємо, що наші друкарські агенції потребують під час здавання їм дещо збільшений варіант для того, щоб під час підрізання у нас потрібні важливі елементи не були обрізані, нам потрібно трохи більше розмір цього елементу розробити, ну, нехай буде за усіми боками по 2, ну, або 4 міліметри простору вільного. Отже, ми, якщо це 4 міліметри, 98 на 58. Розробили цей елемент. Ці два об'єкти ми з вами встановимо за центрами інструментарієм вирівнювання. Та потім ось цей зайвий елемент ми просто видалимо. Ми його будемо робити тонким дуже кольором і зробимо, ну, нехай ось такий зеленуватий, наприклад, колір. А отже, нам потрібно буде розробити на форматі А4 декілька варіантів візитівок. Ми створимо для цього окремий документ, ось таким чином розташуємо. Та ось тут, якщо ми далі будемо макетувати, у нас є перша сторона та друга сторона нашої візитівки. Це перший дизайн, наприклад. І таких дизайнів нам потрібно зробити декілька. Ну, наприклад, 2. Або трохи більше. Ми будемо використовувати далі різну кольорову гаму для того, щоб заповнити наш лист формату А4 ось цими прикладами дизайнів. А отже, повертаючись до нашої розробки, що ми тут будемо відтворювати? Ну, я теж цей елемент продублюю, щоб у нас було декілька дизайнів. Отже, у нас існує, ну, перший, нехай буде найбільш складніший варіант ось такого макетування. Тобто дві сторони, і вони трохи розроблені нібито подібно одне до іншого. Тобто нам потрібно відтворити декілька прямокутників відповідних ширин або товщин.
Та далі встановити ці прямокутники у потрібних місцях. Ну, можливо, обернути на відповідний кут. А кут можливо задавати ось тут. Беремо зайві частки. Трохи посунемо, щоб бачити обидва варіанти. Отже, що ми тут будемо розробляти? Приблизно нам потрібно буде трохи зменшити розміри. Розміри, можливо, цього елементу зменшувати, задаючи тут потрібні характеристики. Але бачите, що цей елемент буде трохи відламуватись, як би це мовити. Так, заливання обрали. Близьке к тому, прибрали контур. Отримали ось таку форму. Далі я цей елемент продублюю, встановлю на нульову позицію. Так, потрібно на 90 градусів прогорнути, і ми з вами встановимо цей елемент. Якщо я не помиляюсь, він йде до кінця нашого документу. Отже, обираємо ось таку форму. Підтягуємо. Отримуємо ось такий елемент. А цей елемент трохи менший за розміром. Ось тут ми до кутів встановлюємо потрібним чином. Так, тут ми це теж вирівнюємо за краєм. Встановили. Далі у нас цей об'єкт, ми його, наприклад, так, ось цей елемент ми продублюємо. А цей об'єкт, щоб він нам не заважав, об'єднаємо, ну, тому що нам взагалі інша форма не потрібна. І для того, щоб надати більш якоїсь красоти, наприклад, вирівнюємо за межами документа. Розробили. Далі. Наступний елемент. Ми трошки змінимо його ширину. Кут нам вже відомий. Ми з вами встановимо його десь тут. Цей елемент ми продублюємо. Встановимо поруч. Нижню частину ми продовжимо. Ну, за потреби. Або верхню частину продовжимо, або нижню частину. Це не дуже важливо. Ну, щось на кшталт ось такого. Подивимось. Беремо відповідні кольори, встановимо на задній план та подивимось, як цей елемент буде у нас тут виглядати на задньому плані. Встановили. А там ще білий колір використовується, я його не одразу побачив. Тобто у нас є проміжок, а після цього
якийсь зафарблений елемент. Ну, ось такий, наприклад. Так, зробили. Наступний елемент теж буде розташовано з якимось проміжком. Ми його ось таким чином підберемо та додамо ще один окремий елемент. Посунемо його на 90 градусів та десь теж використовуючи ці проміжки. А, пробач, там його нема. Цей елемент тут не потрібен. Далі нам потрібен прямокутник іншого кольору, який ми на те ж саме кути будемо прогортати та надавати нехай або жовтий, або наш улюблений оранжевий колір ми будемо використовувати. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Та у нас іще один колір ось такий потрібен бути. Продублюю цей елемент кудись ось сюди. Встановимо його на задній план, про всяк випадок. Продублюємо цей елемент та встановимо після додаткового пробілу. Ось таким чином. Далі ми все зайве з дизайну приберемо. Ми всі ці об'єкти, наприклад, переведемо до кривих, щоб вони нам не заважали. Та відповідним чином влаштуємо. Так, чомусь цей об'єкт не перетворився. Так, ось перетворився. Ось сюди. Та ось. Щось тут повинно бути на кшталт ось такого. Тобто ми додамо тут дві опорних точки та зайве приберемо, щоб воно не виглядало за межі документа. Тут можливо теж, так щось воно теж не перетворилося. Додамо дві опорних точки та це приберемо. Так, цей елемент так, і цей елемент чомусь не перетворився. Так, і тут ми додамо. Що ми тут додамо? Так, це ми. Ну, взагалі-то ось. Що зробимо для того, щоб прибрати зайве. Тут якийсь трикутник у нас
вийшов. Знизу ми теж саме зробимо. Все це зайве приберемо. Та встановимо туди кутові точки, так? А що це? А. Тут була якась зайва точка. Так, там щось на кшталт ось такого. Це ми приберемо. Отримали ось таку картину. Ага. Щось я тут недоробив. Так, подивимось знизу цей елемент. Розташований якось інакше. Щось на кшталт ось такого. Так, ми тут все це виставили. Далі нам потрібно зробити ще один прямокутник ось тут. Десь. Щось ось таке. В цьому прямокутнику ми будемо розробляти якийсь надпис. Перетворимо до кривих, надамо йому відповідного кольору, переберемо все зайве та трохи його посунемо, тому що там повинно бути трошки простіру, відступи. Розробили цей прямокутник. Ну, здебільшого дизайн цієї сторінки був розроблен, а ми його, мабуть, продублюємо. Він не дуже чим відрізняється від іншої сторінки. Зробили. Далі. У нас, мабуть, там вказан якийсь веб-сайт, якщо я не помиляюсь. Розробимо невеличку іконку білого кольору. Так, не туди. Білого кольору ось ця штука буде. Робимо коло білого кольору. Та, наприклад, ми його трохи ось так проведемо. Та щось на кшталт ось такого теж білого кольору. Цю штуку ми здублюємо та ще віддзеркалимо.
ще здублюємо та прогорнемо на 90 градусів, якщо я не помиляюсь. Щось на кшталт ось такої штуки. І ми отримали якийсь м'ячик. Чому м'ячик? Теж мені не дуже відомо. Ну, наприклад, ось така штука. Дійсно якийсь м'ячик. Нехай цей м'ячик у нас буде наша якась фірмова. Я її згрупую. Іконка. Ми її продублюємо і на інший дизайн, і туди ми встановимо текстовий блок фігурного текста. Та оберемо, ну, якийсь стиль. Ну, частіше, мабуть, щось на кшталт ось такого. Чи повинен він виділятися, чи ні, це залежить від ваших потреб. Продублюємо, встановимо, якщо вони ідентичні, і на першу, і на іншу обкладинку. Зробили. Далі у нас з вами існує логотип компанії, яку ми намагаємось представляти. Тобто, навіщо ми ось ці зелені елементи встановили? Нам вони потрібні для того, щоб важливі елементи за них не виходили під час нашої якоїсь праці. Наприклад, ось у такому вигляді воно тут існує. Далі ми з вами рухаємось. Нам потрібно розробити логотип. Ну, а вже ж логотип у нас взагалі-то є. Ми його можемо обрати, якщо він є готовий. Ось він у нас. Допустимо, беремо або такого вигляду, або такого. Його, щоб не прокреслювати. Так, трохи я його зменшу. Встановимо та надамо текстовий надпис. Ну, теж, мабуть, фігурним текстом розробимо. Так, шрифт, нехай теж Arial буде, як і у попередньому варіанті. Для того, щоб воно було схоже, ми скористаємось підкресленням, мабуть, ось таким чином. Тобто тут є і смислове навантаження. Ну, а далі можливо вказати додатково головний підрозділ. Ну, щось на кшталт ось такого. Там можливо використовувати підкреслення. Наприклад, нехай це буде розроблено трохи іншими кольорами для того, щоб у нас це
трохи інакше виглядало. Отже, перша сторінка нібито готова, але потрібно збалансувати вільний простір, заповнити більш плотно це, ну, за потреби. Так, для того, щоб тут використовувати, якщо я не помиляюсь, у нас десь був генератор QR-кодів. Стоп, це штрих-коди. Параметри. У нових версіях я бачив, що у нас були генератори додані. Щось я не бачу, куди вони поділися. У Корела завжди цей генератор був, так я щось не бачу, куди в останніх версіях. Ага, пункт меню додаття QR-кодів. Ну, ось якийсь QR-код за умовченням. Ми його можемо використовувати, наприклад. Якщо у вас є підписка, можливо користуватись цим генератором. Якщо такої підписки немає, ми можемо користуватись безкоштовними хмарними сервісами. Частіше за все це цей код у нас до сайту нашого повинен ввести. Ну, нехай це буде так, ім'я, та оскільки простору не вистачає, можливо, бачите, тут трохи стиснений шрифт використовується. Ми його стиснемо власноруч. Ну, можливо, підібрати шрифти та, наприклад, ось таким чином щось трохи викривити. Мабуть, зробимо болт для того, щоб це підкреслити. Але не дуже вдало я шрифт обрав. Ну, не буду зараз шукати потрібний. А у нас з вами є наступна должность. Тобто спеціаліст по усуванню негараздів, наприклад. Оскільки останнім часом негараздів дещо кількість збільшилась, то ми можемо впевнено сказати, що такі спеціалісти не будуть без діла. Далі, у нас три текстових блока, що містять, нехай буде адреса. Що у нас буде? Імейл. Та. Що там було? А, телефон. Декілька цих елементів, ну, а вже ж їх потрібно вирівнювати та в однаковому стилі розробляти. Інструментарій вирівнювання за боковою частинкою та далі за вертикаллю на однакових, за однаковими
розмірами, наприклад. Розподіли, ну, трохи зменшимо, мабуть, між ними проміжки. Чогось не бажає воно. Ага, тому що тут об'єкти інакше були розташовані. Так, так. І ось так. Ага, перемкнулися. Налаштували приблизно, встановили. Там три елементи, якщо я не помиляюся. Тільки нам потрібно буде розробити для них. Іконки. Можливо, використовувати бібліотеки іконок. Можливо, використовувати бібліотеки, можливо, власноруч створити, так само, як їх ми відтворювали і у цьому, як він там мав назву, в фотошопі. Таргетингу, там коло десь всередині було колись якесь, щось на кшталт ось такого. А, і ми можемо, так, які там кольори використовувались, темні кольори, тобто ми не будемо це зафарбовувати поки ще. Та телефон. У нас є якась ось така нібито слухавка. Далі ми просто налаштуємо форму під відповідно. А для того, щоб більш вдало у нас був процес, можливо використовувати з інтернету форми цих слухавок. Наприклад, у нас є. Так, щось в мене не те, що потрібно. Я отримав. Так, наприклад, звичайне зображення ось таке. Якщо ми не пам'ятаємо якісь форми, їх можливо просто відтворити. Ну, тобто, можливо, навести. Ось в мене трохи заплуталось. Або якийсь зайвий
вузли розробились. Ну, отже, приблизно ми отримали форму для слухавки, обравши її форму з інтернету, наприклад. Ми її зменшимо. Цей варіант, мабуть, більш вдалий, ніж те, що я по пам'яті не змог відтворити. Ну, наприклад, щось на кшталт ось такого. А вже ж потрібно, мабуть, їх за розмірами якось підібрати, щоб композиція була створена. Більш вдало. Встановимо в потрібних місцях. Та, наприклад, вирівнюємо за центрами. Ось таким чином. Можливо вирівнювати за центрами, якщо композиція не буде складатись гарно, можливо їх вирівнити за якимись боками. Отже, ми з вами відтворили перший елемент та надали відповідних ось тут координат. Ну, можливо додати ці координати. Наприклад, ось таким чином. Тут ми встановимо email. Тут ми встановимо телефон. Ну, щось на кшталт ось такого. А далі цей об'єкт дизайну ми трохи посунемо. У нас є два досить простих варіанти дизайну. Це більш механічний варіант та варіант більш фігурний. Ну, дуже просто їх розробляти. Ми можемо скористатись, наприклад, вже відомим нам інструментом прокреслити відповідну форму. А ми скористаємось тим самим системним кольором, приберемо налаштування. Та тут трохи так посунемо. Далі у нас взагалі-то на першої сторінки існує, ну, ми будемо використовувати для прискорення процесу ті ж самі дані, тобто дублюємо ім'я, надаємо кольору, надаємо якісь художні елементи, які підкреслюють ось тут. Позицію, та далі у нас використовується. Так, воно все взагалі
ось тут встановлюється. У нас існує логотип. І далі у нас ту ж саму інформацію, мабуть, ми використаємо для того, щоб утворити тут композицію. Простір ми повинні надавати відповідного простіру. Так, це ми посунемо на задній план. Далі у нас вже існують ось ці елементи, ми їх просто продублюємо. Відповідним чином. Та оскільки тут з простіром інакше працювати прийдеться, ми змушені будемо посунути ці елементи, розрядивши ось цю частку. Ну, щось, наприклад, ось такого. І тут вже використовується дещо інша кольорова гама. Наприклад, для цих елементів. Ось таким чином. І там усі ці елементи, вони заключені в механічний об'єкт. Ну, нехай ось він, наш механічний об'єкт, кількість сторін трохи там збільшена. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Потрібно буде підібрати відповідні розміри, щоб їх можливо було в цих елементах використовувати. Ну, мабуть, тут це не дуже потрібно, але для того, щоб загальну структуру зберегти, ми, наприклад, розробимо ось таку, з точки зору дизайну, таке рішення. На другій сторінці нам необхідно буде розробити тільки, я цей елемент просто продублюю, та ми ось тут приберемо зайві елементи. Та надамо заповнення. Так, чомусь тут я не бачу, що там є. Ну, нехай цей елемент ми теж продублюємо, щоб не марнувати час. Та його інакше використання. Тут цей логотип дещо можливо збільшити. Та нашу компанію, оскільки простіра вже більше, можливо, ось таким чином за центрами ці три елемента, наприклад, вирівняти. Ну, чомусь тут дизайнер вирішив використовувати чорний колір. Ми теж зробимо так само. Отже, у нас є два різних дизайни, ми їх вже ж використовували в одній цвітовій гамі.
А далі ми подивимось, як отримати на основі цих двох дизайнів більшу кількість варіацій. У нас є окрема сторінка, де ми збирались ось тут розробляти окремі дизайни. Да? Я сюди продублюю наші варіанти. Два рази. Та далі ми ще це разок продублюємо, встановимо, наприклад, ось таким чином. Тобто у нас були оригінальні роботи ось такої кольорової гамі. Далі ми з вами можемо, наприклад, змінити нашу кольорову гаму для того, щоб отримати інші варіанти дизайну. Таким самим чином, можливо, наприклад, ось такий варіант. А вже ж ми спробуємо використовувати тоді і відповідні кольори. Для цих елементів. Так, тут щось, взагалі щось зайве. Таким чином ми отримали формат А4, що містить декілька різновидів дизайну. Тобто, за допомогою кольору можливо надавати іншого вигляду однаковому макетуванню. І ми ось такий варіант розроблених двох візитівок, клонуючи та змінюючи їх кольорову гаму. Ну, тут трошки можливо теж надати інакших якихось кольорів спробувати. Ось так. Щось на кшталт такого, але використовувати більш ніж два кольори – це не дуже гарна ідея. Тобто ми бачимо, що композиція починає бути дещо, ну, виглядати дещо непрофесійно, якщо ми використовуємо більшу кількість цих кольорів. Вже ж можливо використовувати зафарбування різноманітне, тобто використовувати в якості фона щось на задньому плані. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Ну, тут потрібно буде кольори підбирати, тому що воно за кольоровою гамою вже не б'ється. Якщо брати ось такий колір, то тут щось потрібно бути інакше. Ну, наприклад, нехай ми білий колір використаємо для цієї візитівки. І тут цікавіше могло бути, наприклад, якщо ви цей елемент просто продублюєте, то відзеркальте. Тоді ми зробимо асінхронний варіант для цього елементу, використовуючи вже ось такий колір.
наприклад, щось на кшталт ось такого. Ну, взагалі-то форма кутів, форма вигляду вашого об'єкта, вона може змінюватись завдяки тому, як ви будете використовувати елементи зафарбувань, елементи білого простіру або інших простірів. Ну, а на сьогодні, я думаю, що вже все. Дякую вам за увагу. Нехай вам щастить. На все добре.